І до новин спорту. Тисяча чернівчан зупинили транспорт і пробігли милю заради миру. У центрі Чернівців четверте провели біг миру та естафету миру зі стартом і фінішем на Соборній площі. Про дітей, які проміняли комп'ютер на здоровий спосіб життя, а також політиків, які взяли курс на спорт. Далі в сюжеті. Ми за мир, за любов, за сім'ю, за материнство. І за свободу. Раїса – керівниця великої легкоатлетичної команди. Разом із нею підтримка Тимур, Ростислав та Ельдар. Я вирішив прийняти участь за державу, за Україну, щоб була у нас, не було у нас ніколи війни між своїми світами, щоб завжди було усе добре. Також від команди молоді біжить Артем. Я люблю бігати. Мене сьогодні привів тато, сказав, що можна піти на біг миру. Я прийшов з радістю познайомитись з татовими друзями. Діти відповідально взялися за підготовку до бігу та естафети миру. Це, по-перше, здоровий образ життя, і до цього багато хто готувався. Я, наприклад, взимку закалялася, бігала, так що мені це може допомогло. Я дуже рада, що в нас таке проводиться. Молодь сидить хто де вдома, повинна хоча влада щось робити для цього. Ось. А так, все було класно, ми пробіглися, брали участь. Це саме головне заради миру. З перших років життя жодну естафету та спортивно-масовий захід намагається не пропускати Глорія Польова. Батьки запевняють, любов до спорту, здорові амбіції та вміння досягати цілей – це найкраще, що вони можуть подарувати своїй дитині. І починаючи з 2 років, такі слова, як ти ще маленька, у тебе не вийде, вона не чула. У тебе вийде не з першого, так з другого разу у тебе однозначно вийде. Ти забудь, що ти маленька. Дивні, класні такі заходи, насправді, окрім того, що це стимулювання до здорового способу життя, це стимулювання дітей ставити собі якусь мету і до неї йти. Співорганізатор традиційного забігу заради миру каже, окрім залучення чернівчан будь-якого віку до спорту, такі заходи мають безліч переваг. Ми провели здорово недільний день, ми пробігли разом, ми випили разом кави, чай. Тобто це все нас єднає, а ви знаєте, що якраз в єдності наша сила. Для чернівців спортивні події, вони повинні мати значення, пропаганда здорового способу життя. Відстань та час не стали перешкодою і для буковинських обранців з районів, які теж відповідально готувались до змагань. Бігали по парку кожне утро, 7:15. І по 2 круги по парку бігались. Вперше у рамках бігу миру, крім символічного масового забігу, охочі мали можливість позмагатися на дистанціях 6 та 10 миль. Там себе випробували депутат Володимир Башлей та громадський активіст Дмитро Сірман. Спорт допомагає себе відчувати комфортно, тому що ти постійно в тонусі, постійно заряджений енергією, і це допомагає якраз вирішувати повсякденні ті злобні питання, які турбують в тому числі чернівчан. Так само допомагає розвиватися. Постійно ти ставиш в тому числі спортивні цілі, йдеш до них, досягаєш. Все-таки спорт – це рух, а рух – це життя. Тому це взаємопов'язані речі, без нього ніяк. Щоб себе перевірити своє, то я уроджений села Юрківці, заставні скрони, і з Юрківці в Чернівці так само бігав і неодноразово. Погода для бігу сьогодні відмінна, тому що жарка погода не дуже гарна, добре, а зараз це якраз чудова погода для того, щоб пробіг відпочити, познайомитися з кимось, поспілкуватися, подружитися. І саме основне – це вести здоровий спосіб життя і показувати всім нам, нашим краянам, нашим дітям, що потрібно вести здоровий спосіб життя, тому що здоров'я – це все зараз. Традиційно переможцям вручили медалі та пам'ятні призи, а серед всіх учасників розіграли подарунки. Своєю чергою Олександр Білоус, який виграв велосипед, передарував його дівчинці з переможним ім'ям Ніка. Юля Задорожняк, Микола Стафій, Чернівецький промінь.